Шановні студенти, перед вами лабораторна установка для виконання лабораторної роботи «Термічний крекінг продуктів переробки нафти». Лабораторна установка складається із крапулинної лійки, реакційної трубки, холодильника, приймача, колби для конденсату, абсорберів та азометру. Лабораторна робота оформлюється в робочому конспекті. Вихідні дані для розрахунку лабораторної роботи у кожного студента індивідуальні і відповідно до його варіанту. Перед початком включення установки треба зважити абсорбери 8 та 9, колбу для конденсату, стаканчик для бензину, відміряти необхідну кількість нафтопродукту, що підлягає крекінгуванню. В нашому випадку це газ, керосин російської мови. Ви ці вихідні дані знаходите із свого варіанту та записуєте до таблиці 4.1 та 6.1. Після цього з'єднуємо всі елементи на установці. Краплину лійку наливаємо необхідну кількість газу. Перевіряємо установку на герметичність, приступаємо до досвіду. Продукти крекінгу, які надходять в холодильник, потім в приймач, де вони охолоджуються холодною водою і конденсуються, це більш важкі компоненти. Більш легкі продукти, що не конденсуються, це газовий бензин, поглинаються соляровою оливою в абсорберах. Крекінг-газ, що виходить з абсорберів, надходить в попереднє заповнене водою газометр. Йде процес крекінгу, треба виміряти температуру крекінгу, температуру та тиск в лабораторії. Ці вихідні дані є вашому варіанту. Ці дані заносимо до таблиці 4.1. Вимірювання проводить за допомогою арометру. Для цього в мірний циліндр наливаємо необхідну кількість газу, опускаємо арометр. Дивимося, що він показує. В нашому випадку це значення 0,791 та записуємо результати до таблиці 5.1. Приблизно через 40 хвилин увесь газ проходить через реакційну трубку, припиняється барбатування газу через солярову олію в абсорберах і припиняє досвід. Розбирають установку, тобто зливають конденсат в колбу для конденсату. На газометрі дивимося об'єм газів крекінгу, що утворилися під час досліду. Зважують абсорбери. Конденсат переносять до колби Енглера. При обережному підігріві до температури 180 градусів Цельсія відганяють бензин, збираючи його в стаканчик. Отриманий бензин зважують та аналізують. В отриманому бензині треба виміряти густину та йодне число. Вимірення густини бензином здійснюють за допомогою пікнометра. Вимірювання густини бензину здійснюють за допомогою пікнометра. Пікнометр зважують пустий, наповнюють водою до мітки, зважують, воду виливають, пікнометр сушить. Знову зважують, наповнюють бензином до мітки, зважують. Результати заносять до таблиці 5.1. Визначення йодного числа здійснюють за допомогою титрування. Ось так виглядає робочий конспект, заповнений результатами експерименту. Тепер можна робити розрахунки. Всі формули треба розписувати повністю. При розрахунках можуть виникнути такі питання. Перше. Поправка на зміну густини газу або бензину при зміні температури знаходиться із таблиці 5.2. Наприклад, якщо густина газу 0,791, знаходимо інтервал густин, в якому знаходиться це значення. Йому відповідає поправка 0,30778. Друге, для того, щоб розрахувати формулу 6.1, треба спочатку заповнити таблицю 6.1. В пункті 6.2 розрахунки починаються з формули 6.5, потім 6.4, 6.3, 6.2. Наприклад, якщо в нас температура крекінгу 560 градусів, знаходимо цю температуру в таблиці 6.3, підкреслюємо і починаємо рахувати середню молекулярну масу газової суміші.
Одиниця на 100 залишається. Далі молекулярну масу H2 множимо на 8,6. Додаємо молекулярну масу CH4,16 помножену на 21,2 і так далі до кінця таблиці.